Маски, респіратори та захисний одяг. Обласна лікарня відновного лікування прийняла чергову медичну допомогу з Китаю за підтримки Офісу президента. Найближчим часом отримані речі розподілять між медзакладами області, які визначені для лікування хворих на коронавірусну інфекцію. Не обійшлося й без волонтерських допомог. Представники бізнесу також вирішили потурбуватися про медиків Херсонщини і передати засоби захисту. Більш детально про допомогу розповів представник Міжнародного благодійного фонду Дмитро Красніков. Ми передаємо очередну порцію благотворительної допомоги херсонським лікарням Херсонської області. Це 1000 захисних екранів, 1000 захисних костюмів і інші средства індивідуальної захисти. Я сподіваюся, що совместними усиллями бізнесу, державних структур ми справимося з цією проблемою. Заступник голови Херсонської облдержадміністрації Вадим Чабан зазначає, ситуація з хворими на коронавірус в області поступово стабілізується, тож ми можемо розраховувати на зняття ще деяких обмежень. З 5 червня ми зможемо розраховувати на додаткові пом'якшення у вигляді роботи закладів громадського харчування з прийняттям відвідувачів у приміщеннях за умови дотримання протиепідемічних вимог. Скасована норма стосовно обов'язкової ізоляції людей віком 60 років плюс. Також дозволено вільне проведення релігійних заходів в приміщенні за умови перебування не більше одної особи на 5 метрів квадратних. Проведення акредитації освітніх програм, за якими здійснюється підготовка здобувачів вищої освіти в віддаленому режимі, а також ухвалення рішення про умовну акредитацію освітніх програм без проведення або частковим проведенням акредитаційної експертизи до 1 вересня 2020 року. Дозволено відновлення внутрішнього авіасполучення. Також ми очікуємо, що з 15 червня буде відновлене міжнародне авіасполучення з тими державами, які підтвердили цю можливість в відношенні України.